Багато на спортсменів Дніпропетровщина. 75-річний ювілей відзначила Дніпровська дитячо-юнацька спортивна школа номер 2. В одному з найстаріших навчальних закладів міста виховали не один десяток чемпіонів у різних видах спорту. З нагоди святкової дати у школі влаштували змагання зі стрибків на батуті. В'ячеслав Куліш докладніше. Виступ 12-річного Дениса Данегіна зірвав овації глядачів та заслужив високі оцінки суддів. Юний кандидат у майстри спорту України каже, виконав комбінацію майже ідеально. У мене сьогодні длилось виступлення 14 секунд. Я за ці 14 секунд успів зробити комбінацію. Можна і вище, головне відталкуватися і не спішити робити елементи. А так видовищно стрибає Поліна Деркач. Ефектний каскад сальто і піруетів у повітрі також не залишився поза увагою суддівської бригади. Перший елемент – сальто на спину, другий елемент – встати назад, потім сальто назад – половинка, ноги врозь, бланш, сальто согнувшись, групіровка – 3/4 зі спини. У наймолодшій віковій категорії на найвищу сходинку п'єдесталу піднявся 9-річний Матвій Адаменко. Малюк-чемпіон, зізнається, любить батут за стрибки і сальто. А ще у нього є мрія. У мене є мрія поїхати на чемпіонат світу і взяти перше місце. Головне – набирати висоту, тримати її во время комбінації. Цих спортсменів вже не один рік тренує Тетяна Паплінська. Передусім необхідно кожному з них привити любов до стрибків на батуті, розкриває секрет до успіху наставниця. Звісно, головне – заінтересувати дитину, ну, щоб сила духа, тут треба волевые качества обов'язково, ну, потім вже з часом виносливість, звісно, ну і... так сказать, жажда к победі. На урочистий ювілей до спортивної школи завітали батьки спортсменів, колишні вихованці та почесні гості. Переповняють позитивні емоції. В свій час я і сам тренувався на базі цієї школи, займався батутом. От. І хочеться подякувати тренерському составу, який, незважаючи на такі складні часи, вкладають всю свою душу в дітей, які досягають різних спортивних успіхів. Наразі в навчальному закладі 3 відділення – стрибки на батуті, футбол і художня гімнастика. У спортшколі, запевняють, завжди дотримуються переможних традицій. Мені хотілося подякувати всім тренерам-викладачам, котрі працювали багатьох років, починаючи з далекого 1946-го, всім директорам, керівникам адміністрації закладу і побажати і надалі плідно працювати, досягати високих результатів. Чемпіони і призери змагань серед хлопчиків і дівчат на згадку про турнір отримали медалі, грамоти та солодощі. Щасливу мить тріумфу зафіксувало ось це пам'ятне селфі. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».